психологічне тестування і співбесіда з поліцейською комісією. Це приблизно займе десь 20-40 днів. Після цього ви не зразу попадете до нас. Вас відправлять на підготовку, яка буде тривати 14 днів. Після цього ви потрапите вже в більш великий наш колектив. Ми з вами будемо проходити базову підготовку нашу, яку ми проходимо перед бойовим злагодженням. Це приблизно 65 днів. І після навчальних днів ми злагоджуємося. Після цього ми вибираємося на виконання бойового завдання, яке проходить там определену кількість днів. Що вам розказати? Зараз нам потрібні штурмовики, розвідники, танкісти, сапери, оператори БПЛА, типу БПЛА, БФТБ, водії механіки. В нашій люті, так скажемо, сім'ї великі, служать колишні працівники поліції, нинішні працівники поліції та цивільні люди, які знайшли в себе сили і захотіли захищати нашу батьківщину. Тобто, якщо вам кажуть, дивані люди, ми не воюємо, повірте.